Доброго ранку, 6.45 на СТВ, перші факти п'ятниці. За минулу добу ситуація на фронті суттєво стабілізувалася. У штабі нарахували лише півтора десятка провокацій. Всі вони були переважно на Донецькому напрямку. Тут з кулеметів ворог цілив по захисниках шахти Бутівка. А пізно ввечері супротивник накривав вогнем околиці Авдіївки та промзони. На Луганщині стрілянина не вщухала в районі Щастя. Тут ворог кілька разів відкривав вогонь по наших опорниках. На Приморському напрямку традиційно напруга зберігається біля Водяного та Павлополя. В основному це на руку йде їм, коли гроза, туман, дощі. Тобто, коли звук розсіюється і важко тоді зрозуміти, звідки йде постріл. Роблять один-два, максимум три постріли і ховаються. Нові подробиці ДТП у Харкові. 20-річна Олена Зайцева влаштувала моторошну аварію під час нічних перегонів містом. У цьому переконаний радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, вивчивши записи з камер спостереження. Водночас сьогодні суд у Харкові обере Олені Зайцевій запобіжний захід. Я нагадаю, дівчина за кермом позашляховика «Лексус» влетіла у пішоходів у самісінькому центрі Харкова. Загинули п'ятеро людей, ще шестеро поранені. Обвинувачення наполягатиме на арешті, адже підозрюють, що водійка може впливати на слідство через свого батька-бізнесмена та зведеного брата, колишнього заступника прокурора Черкащини. Нині порушницю затримали. Зі слідством вона не співпрацює і відмовляється надавати покази. Алкоголю на момент аварії у крові Зайцевої не було, а от результат експертизи на вміст наркотиків слідчі чекають вже сьогодні. Попередньо слідчі можуть підтвердити те, що вказана подія сталася з вини водія «Лексуса». Однак будуть додатково ще призначені відповідні експертизи. Мітингувальників під Радою менше. Там залишилися лише прихильники двох політичних сил – «Самопомічі» і «Руху нових сил». Решта вирішили добиватися своїх вимог іншими методами. Намети досі стоять на проїжджій частині вулиці Грушевського та газонах Маріїнського парку. Напередодні ввечері група активістів разом з нардепами прийшли до адміністрації президента і передали законопроект про антикорупційний суд. Всього на Банковій нарахували до 500 активістів. Правоохоронці їм не перешкоджали і всі згодом розійшлися. Нагадаю, вчора Рада задовольнила лише одну з вимог мітингарів, почала процедуру зняття недоторканності з депутатів. А от голосування за зміни до виборчого законодавства депутати провалили. Росія готова розробляти нові системи зброї, і ядерні, і неядерні, у відповідь на такі ж дії інших країн. Таку заяву зробив напередодні російський президент Володимир Путін, виступаючи на засіданні дискусійного клубу «Валдай». Так він прокоментував повідомлення про те, що Сполучені Штати можуть вийти з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Росія відповість негайно і симетрично, додав Путін. Нагадаю, раніше США заявили, що Росія порушує цю угоду. Міграційна криза стала однією з головних питань у перший день саміту ЄС, який стартував у Брюсселі. Голова Європарламенту Антоніо Таяні повідомив, його відомство розробляє реформу системи прийому біженців у ЄС, яку планують втілити до 2019 року. Він пояснив, нинішні правила недосконалі, бо звалюють всю відповідальність на невелику кількість членів Євросоюзу. Ці країни не мають ресурсів для такого обсягу роботи. Нині у Брюсселі другий день саміту. Серед тем – Брексіт, відносини з Туреччиною та створення колективної оборони Союзу на додачу до НАТО. Київське «Динамо» не змогло зробити подарунок своєму головному тренеру Олександру Хацкевичу на день народження на Олімпійському. У дуелі проти швейцарського «Янг Бойз» обмежилися результативною нічиєю. Господарі двічі поступалися у рахунку, але у підсумку зуміли поєдинок Ліги Європи завершити з рахунком 2-2. За «Динамо» забивали Мбокані та Морозюк. Кияни залишаються лідерами групи. Бабине літо триває. По всій країні сонячно і сухо. Найтепліше на півдні – 18-21 тепла. На заході та сході на кілька градусів прохолодніше – 14-17. Виняток Ужгород. Там повітря прогріється до 21 градуса. У центрі та на півночі температура починає потроху падати. У столиці замість вчорашніх 19 – лише 15 градусів тепла, але сухо. Завтрашнього дня почне холодати. Температура не підніметься вище 18 по всій країні, однак прогнозують сонце. Якою буде передвиборча боротьба за президентство в Росії? Чи буде ця боротьба взагалі? Розбиралися мої колеги зранку у Великому місті. Дивіться вже за мить.